Шановні аграрії, вітаю. Місяць назад Юрій Степанович обробляв це поле інсектицидом. Я зняв такий коротенький шорцик і було просто купа запитань. А коли ви будете збирати? А чим ви обробляєте? Як ви захищаєте? І про цей горох. Хоча на етапі, коли він пробився, вже було пару листочків, ми знімали там декілька слів про те, про ціну на горох. Але зараз ми коротенько ще раз пройдемось по тому, що це за сорт. В принципі, він вже практично готовий до збирання. Так, він вже шелестить, чуєте? Станом на 23 червня. Отже, Юрію Степановичу, давайте ще раз. Коли ви сіяли, що це за сорт? І далі по технології. В нашій зоні на Вінниччині, значить, період висіву бобових, тобто гороху, йде десь 20-25 березня, отак. Ми висівали його 5 березня. Там вже ж було сухувати. Да, був період, коли дозволялося вийти в поле, суха погода була, февраль був сухий, лютий місяць, от, і ми висіяли 5 березня. Сорт Люмп, він, значить, компактний, любе холода, скажу так, любе він холода. Він пережив всі заморозки. Пережив заморозки, прекрасне. Компактне розміщення йде бобів зверхнє. Якщо так уважно передивитися, сплошні бобики, сплошні стрічки, так скажемо. От. Даний сорт хорошо підходить для нашої зони. Я його перевірив, він хороший дає врожай. Цей рік не знаю, ще не молотив. Десь, я думаю, на протязі 3-4 днів будемо молотити, бо зараз погода пасмурна. А він вже сухий, повністю, чуєте, шелестить. Тут дисикування не було. Ну, тобто він без дисикації. Тобто станом на 23 червня він, можна сказати, практично готовий. Жовтий, все. Так, якщо на теребом на руці покажете. О. Що дають зараз за горох? 12-14. Тобто можна сказати, що ваша ставка на бобові поки що працює? Поки що працює. Побачимо, так. Що по сої буде? Ну, по сої не дуже буде. О, отак. Да, гарний горох. Добре, давайте декілька слів по захисту. Значить, працювали ми з весни базаграном обичним, не М-кою, бо М-ка там йде з агрітоксом, чуть-чуть присаджує. Ми цей рік не захотіли присаджувати його, так як пішли сильні дощі, і ми думаємо, хай він... То ми базагран М в нормі 2 літри 300 грам і дали грамінецид Харума. От, тому що треба було підчистити мішійку, сильно пішла мішійка, то Харума. Плюс захист інсектицидний, був перший захист, потім другий. І два підживлення по листу. Це було 1 червня ми знімали, да. Перше чи друге? Це був другий захист. Да, інсектицидний другий захист. Тобто вже воно до цвітіння ми дали, значить, грамінецид і інсектицид. Після цвітіння, тобто перецвіло, вже були боби, і ми дали повторно від брукуса інсектицид. А чимось підживлювалися? Так. Да. Бор дається. Тобто комплекс той самий, що на сою, той самий йде і на горох. Ну, озвучте. Значить, бор, це ми давали 150-й бор, давали сульфат магнію 2 кг, карбамід давали 5 кг на гектар. А минулоріч таке саме живлення було? Минулоріч там вийшла трошки інша ситуація. В нас базагран М присадив його, ми його витягували. Ви ж сказали зараз, там, що... А цей рік ми не ризикували вже таким. Ага. Тому він в минулому році трошки експерименти були, в нього скачки були, той більші, і менше зав'язало воно бобів. Цей рік, якщо подивіться, сплошні боби. Так, я ще тоді сплошні боби. Бобиків дуже-дуже багато. То минулого року скільки вийшло за умови того, що... Кажись, якщо не помиляюся, 3,8. Якщо не помиляюсь точно, з гектара. Ну, то це дуже непогано. Ну, я розраховував краще. Ну, добре, це хай не дуже-дуже непогано, це непогано. Непогано, так. Да.
А цього року потенціал може бути... Може бути краще. Ну, скажу так, ну максимум неділька. Максимум неділька і будемо знати результати. І тоді будемо знати точно, що по гороху. Да. Ну, якщо, я ж кажу, до тої пори ми дочекаємося ціни десь в районі 10-12 тисяч, то я думаю, це непогано буде. Це буде рівень сої, а по врожаю вище. Будемо сподіватись будемо на то. Сподівати, будемо да. сподіватись. Ну, як ми вже неодноразово говорили, в цьому році зроблена ставка не на зернові, а на бобові. Так, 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 так. Горох і сою. От. Так що будемо очікувати на врожай. Да. Чуть погоди, чуть сонечка і все, і будемо уборочку. О, ще одне запитання. Це також в коментарях задавали з приводу зеленого гороху і жовтого гороху. Ні, ми висіваємо, значить, жовтий горох. Угу. Значить, по сортах. У нас йде люмп, тренді, вельвет. І є ще в нас горох спеціально для рибаків. Чекбек. Це для рибаків. М'який горох, крупний, який йде на коропа. Спеціально. Ага. Він з таким носиком. От, да, і, да, це хешбек. Спеціально для рибаків. Це для, да, магазини заказують, магазини рибалки, які, і вони його фасують, це для рибалки. А чого зелений не вирощуєте? Він чуть дорожчий, ну я не знаю, з жовтим якось простіше, розумієте? В плані реалізації чи да, в плані да, вирощування? В плані реалізації, там різниці немає. Той чуть-чуть менше дає врожай зелений, ну щось так... Привикли ми до жовтого. Ближче до душі. Да, жовтий є жовтий. От. Ага. Може, в майбутньому будемо пробувати і зеленим. Ну просто я ніколи не стикався з збутом зеленого. Жовтим якось простіше. Ну, якщо закінчити вже тему з горохом, приблизно на яку ціну ви розраховуєте, ви сказали. Да. А як ви відчуваєте, попит є зараз? Можна буде його продати? Скажу відверто. Да. У мене вже... 4 чоловіки фірми, які закуповують, вже бронюють його. Угу. Вони вже обзванюють зараз, хто вирощує горох, угу. І вони наперед, скажу так, позавчора мені позвонили, що ми, значить, збираємо площі, яка у вас площа гороху, яка вона, навіщо вам площа? Ви спитаєте, скільки вам, да, я кажу, орієнтуюсь десь ну, на 100-150, кажу, тонну така кількість. А скільки вам площі? Площі немає. Ми вам готові на сьогоднішній день дати за готівковий розрахунок 12,8. От, це вони позвонили. Ми бронюємо. Я кажу, я поки не готов сказати, бо врожай ще стоїть в полі. Ну, да, вже тобто, коли... І потім перезвонили інші, кажуть, що за готівку дають 10 тисяч. От, це буквально... День чи два дня різниці. Ну, буде. Тобто якийсь попит вже є, да, вже шукають, і ціна шукають. Якби виглядає поки що привабливо. Да, поки, я ж кажу, 10 тисяч, вибачте мене, ми весною реалізовували насіння 8-10. Ну, от, да, а тут да. зараз з поля дають таку ціну, то це непогано. Да. Будемо надіятись, будемо да. надіятись. Юрій Степанович, я вам дякую. Друзі, залишайте ваші коментарі, пишіть. Чи подобається вам ціна на горох, чи можна було підорожче? Твердий вже? Ну так, да, так. Да. Всього вам найкращого. Дивіться, як він ще листить, а? Прилість. На все добре.